Доброго вечора. На календарі понеділок, 8 лютого. Час підбити інформаційний підсумок першого робочого дня тижня поточного. В студії Павло Москальов, я вас вітаю. І поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв» цей день був таким. Коротко про головне. Їжа, лазня та нормальні умови перебування. 46 бійців 53-ї бригади пішки йшли з полігона «Широкий лан» на зустріч з представниками влади та військової прокуратури. Подробиці далі у випуску. Миколаївські шаблісти залишились без бази для тренувань, а влада продовжує вирішувати подальшу долю будівлі. Нові умови для студентів з особливими потребами в рамках реформування галузі освіти. Про інновації в сюжеті Олени Міщенко. Отже, сьогодні в день близько 50 бійців окремої механізованої бригади, яких передислокували з Дніпропетровської області, пішки йшли до Миколаєва з полігону «Широкий лан». Військові хотіли повідомити прокурору про жахливі умови, в яких їм довелося жити, відсутність харчування та питної води. На повідомлення про пішоходу військових миттєво відреагував голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Мєріков. Він розпорядився надати бійцям автобус. Хлопці повідомили, що 4 дні тому їх передислокували з Дніпропетровського полігону під Миколаїв. Вони скаржаться на відсутність елементарних умов для прання та купання. При цьому військові запевнили, що жодних претензій нікому пред'являти не збираються. Їх прохання – надати елементарне. За перебігом подій спостерігає моя колега Наталя Приходько. Її відеосюжет ми запропонуємо у наших наступних випусках телевізійних новин Миколаївщини. Миколаївські шаблісти залишились без бази для тренувань. В приміщенні школи фехтувальників впала крівля та рухнуло перекриття між другим і першим поверхами. Внаслідок пригоди, на щастя, постраждалих немає, а ось влада вирішує подальшу долю аварійної будівлі. Спеціалізована дитячо-юнацька школа фехтувальників Олімпійського резерву знаходиться на балансі Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. В даний час проводити будь-які роботи в приміщенні заборонили. Найближчим часом ремонтники мають оцінити ступінь руйнувань і визначитись із масштабами робіт. Ситуацію погіршує те, що до будівлі школи впритул розташований житловий будинок, якому тепер так само можуть загрожувати пошкодження. Мы знаем, что разрабатывался проект на его реконструкцию. Здание действительно старое и находилось в аварийном состоянии. Также мы рекомендовали управлению спорта не проводить занятия в нашей части здания, оно находится с левой стороны, и владельцам и арендаторам нежилых помещений с правой стороны тоже, учитывая, что трещины пошли и по их зданию. До того ж, на пошкоджену стіну школи кілька років тому встановили розтяжку тролейбусних ліній опор. Тож співробітники «Миколаївелектротранса» одразу після аварії взялися їх демонтувати. Міська влада каже, що в бюджеті немає грошей на ремонт школи, але місто готове взяти її на баланс. Учитывая сложность сьогоднішньої ситуації, наверное, этот вопрос опять остро подымется. Мы бы, конечно, были бы за, если бы нам передали это здание. Мы бы сделали большой бы комплекс для нашей школы фехтования. Найближчим часом спеціалісти визначаться, чи підлягає школа фехтувальників реконструкції. Якщо масштаби руйнувань цього не дозволять, будівлю в центрі міста демонтують. Наталія Якобсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Триває реформування системи освіти в Україні. Одним із напрямків є створення умов для навчання людей з особливими потребами. Ми неодноразово розповідали, як це робиться в школах, а ось тепер наша знімальна група побувала у професійному училищі номер 4, де навчаються студенти із вадами слуху. Анна Ромашевська викладає у групах, де навчаються студенти з вадами слуху вже 5 років. Її предмет – матеріалознавство – основний, тому саме вона проводить з ними найбільше часу. Мені дуже подобається з ними працювати. Це діти, які потребують особливого уваги, особливої любові, прежде всего, і розуміння. Вот. Ну, і труда преподавателя, педагога, який должен внести свій, ну, як сказати, вклад, труд в їх образування. Спеціальностям штукатура та облицювальника-плиточника зараз навчають студентів двох груп, по одній на кожному курсі. На уроках теорія, студенти знайомляться з видами будматеріалів та пізнають ази роботи в колективі, а в майстерні вже на практиці застосовують отримані знання. Для багатьох з них перші штукатурені під наглядом майстра стіни – перший щабель у дорослому професійному житті. Діти з вадами слуху приїздять, аби отримати тут спеціальність з усієї області. Є учні навіть з сусідніх регіонів. Майбутніх студентів викладачі саме відшукують в районах області. У нинішньому році у зв'язку з реформуванням системи освіти виникли певні труднощі з фінансуванням.
не вирішено те, що у нас діти навчаються і з області, і от в даному випадку, якщо ми говоримо про групу дітей з вадами слуху, то вони з усієї України приїжджають. Як це питання буде вирішувати наші місцеві органи влади, можливо, на державному рівні, ми не знаємо. Викладачі сподіваються, що професійна освіта дітей з вадами слуху не залишиться поза увагою влади, адже ПТУ номер 4 на сьогодні чи не єдиний навчальний заклад, що дійсно запровадив у своїх стінах інклюзивну освіту. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. 7 лютого виповнилося б 110 років легендарному авіаконструктору Олегу Антонову. Його називають батьком радянської транспортної авіації. За своє 78-річне життя Олег Антонов спроєктував і взяв участь у створенні 52 типів планерів і 22 типів літаків, в тому числі вантажопідіймальних та найважчих в світі машин. Про літаки Олег Антонов вперше почув від брата. У ті роки майже не було літератури про авіацію. Тому всі відомості Олег Антонов збирав журналів і газет, самостійно складаючи своєрідний довідник. Наприкінці 1930-х років, завершивши навчання в інституті, Олег Антонов поїхав до столиці, де і розпочав роботу конструктором на планерному заводі. У ті ж роки були досягнуті рекордні дальності польоту на планерах, які сконструював Олег Антонов. Винахідник розробив сільськогосподарський літак Ан-2. Він став єдиним у світі літальним апаратом, який серійно вироблявся більше 50 років. Антоновим були розроблені і побудовані пасажирські, транспортні та реактивні літаки й планери. Видатний конструктор Олег Антонов пішов з життя 4 квітня 1984 року у віці 78 років і був похований в Києві на Байковому кладовищі. Що уособлюють ляльки-мотанки? Якими вони можуть бути і як їх створюють? Цьому була присвячена творча зустріч із художницею Інною Черкесовою в рамках виставки «Жіночі обереги. Традиція та сучасність». Ляльки були відомі ще з прадавніх часів, а сам термін «лялька-мотанка» виник не так давно. Форма ляльки – давня форма оберегу. Ідея зібрати таку виставку виникла у миколаївських майстринь, які захопились створенням ляльок-мотанок. Інна Черкесова розповіла про свою колекцію і одну з форм мотанки – мати-донька. Коли ми стали вивчати структуру цієї ляльки, як її робити, то для нас, художниць, головне було створити такі колекції, які були б насичені якимось дуже глибинним змістом. Ляльки, її колекції, волинський серпанок, співуча Україна, пасківнички розкривають жіночий світ на теренах нашої землі. Таємницю відновлення життя розкриває колекція Деметра і Кора «Елевсинські містерії». Пам'яті талановитої людини, журналіста, режисера і художниці Євгенії Бондаренко присвячена колекція «Мазальниці-чарівниці». Багато писало, до речі, про мазальниць. Про мазальниць – це ж ціла історія нашого півдня. Вона робила, Євгенія Петрівна робила дослідження, де вона доводила, що наша південна розпис – це не петриківський розпис, це своя техніка, свої образи. Справа в тому, що вони головним чином малювали синіми, блакитними відтінками. Цікаву форму ляльки знеток розробила майстриня Рада Вронська. Це не просто сонечки, а символ масляної. Поєднують в собі дуже давні уявлення про природні явища і нагадують, що б не було, а зима завершиться веселою масляною. Ми багато з дітьми перебирали різні форми, але для того, щоб діти і діти змогли, їм було легко це зробити і дійсно нагадувало сонце, ми придумали ось такі цікаві ход, как бы лучики, которые соединяются ободом вокруг головы этой мотанки. У кожної з майстринь погляд на давній оберіг свій, авторський. Цим вони і цікаві. Усі разом, спільні експозиції і кожна окремо. Виставка експонувалась півтора місяці. Окремі її експонати поповнять колекцію музею. Тетяна Гуменна, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. Незабаром учасники талановитого гурту «Веселі стаканчики» запросять поціновувачів свого мистецтва на звітний концерт. Як триває підготовка? Дізнавалась наша знімальна група.
Вокально-інструментальний ансамбль «Веселі стаканчики» існує вже 11 років. Творчість гурту розпочиналась у студентському гуртожитку Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Так само завдяки студентам і колишньому трубачу колективу закріпилась назва ансамблю. У репертуарі хлопців чимало авторського матеріалу. Тексти пишуть Василь Зайчук, лідер гурту і барабанщик «Веселих стаканчиків» Максим Братський. Стосовно моїх авторських пісень, аранжування ми робимо якось разом. Збираємось і на репетиції розбираємо, якісь ідеї придумуємо. А барабанщик в програмі, ну, але теж тексти пише сам, набирає, ми розбираємо і гуртом робимо композиції, ну, які потім можна послухати в соціальних сетях або на нашому сайті. Протягом останнього часу популярні у Миколаєві виконавці не виїжджають на фестивалі і конкурси, хоча в минулому брали участь у «Червоній руті». Величезного досвіду виконавцям допоміг набути фестиваль ресторанних музикантів «Дежавю». То було все таке основа ретро, потрібно було грати музику 80-ті, там 90-ті. І от з таким матеріалом ми поїхали і зайняли, як на нашу думку, один досить із непоганих призів. Це був приз глядацьких симпатій. Ці хлопці грають абсолютно у різних стилях. Люди старшого покоління можуть почути в виконанні «Веселих стаканчиків» популярні хіти 80-х-90-х. Молоді прийдеться до смаку рок. Суттєво склад гурту вже не змінюється, адже музикантів, крім міцної чоловічої дружби, пов'язують і родинні стосунки. Всі ці хлопці вже тут в групі всі родичі, куми, і тут вже ніяк не можна переступити через це. Всі дружать дуже сильно, сім'ями, всі жінки дружать, діти, так можна сказати. Так що от, оцей склад, який зараз є, він, на мою думку, самий прогресивний, самий класний. Олександр Зарицький у «Веселих стаканчиках» грає на трубі і співає. По життю він крокує пліч-опліч із гуртом. Колектив для музиканта став невід'ємною часткою існування. Напрям діяльності батька, чоловіка і сина до вподоби родині. Дочка дуже любить присутній бути на концертах, батьки теж довольні, тому що я якби послідовник після батька. В нього не сильно вийшло бути музикантом, а мені ця ідея понравилась, і от я став музикантом. Автор текстів, аранжувальник і барабанщик «Веселих стаканчиків» Макс Братський 11 років тому випадково потрапив до гурту. З лідером Василем Зайчуком його познайомив колишній трубач ансамблю. Джерелом натхнення Макса є оточуючий світ. Емоції. Откуда ви їх черпаєте? Чаще всього із житті. От, іноді щось видумано, просто приснилось. Ну, думаю, що, як кожного автора, любов. Раз на рік учасники гурту запрошують поціновувачів власного мистецтва на звітний концерт. Не став винятком і 2016-й. У квітні на сцені обласного палацу культури відбудеться спільний захід колективу із командою клубу «Веселих та кмітливих» «Легко і просто». Хлопці гратимуть як нові авторські пісні, так і добре знайомі мелодії у ретро-стилі. Павло Москальов, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Новини спорту. Протягом майже двох тижнів тривали змагання на Кубок президента Федерації шахів Миколаївської області за участі понад 100 спортсменів, крім нашої, з Одеської та Хмельницької областей. В рамках змагань відбулися три турніри. Фінал 73-го чемпіонату області, турнір «Б» – наймасовіша частина, брали участь 66 кандидатів у майстри та першорозрядники. І турнір «С» – 26 юних шахістів, котрі мають другий та третій розряди. Загалом 104 спортсмени. Організатор змагань – Федерація шахів Миколаївської області, президент якої є водночас і спонсором турніру. Миколаївським шахматистам було цікаво порівнятися з силами. І найголовніше – це турнір, те, що ми зібрали дуже багато маленьких, але дуже талантливих дітей. Всі ці турніри в основному збираються для того, щоб перевірити наше покоління, яке росте, нашу надію. Желание, конечно, чтобы этот вид спорта продолжал развиваться и было достойное финансирование нашим спортсменам, потому что наши молодые спортсмены и взрослые спортсмены очень много выезжают как на всеукраинские соревнования, так и на международные соревнования. К сожалению, не хватает где-то финансирования, но вместе с тем очень хорошая работа проводится. Гроші, точніше їх відсутність – проблема багатьох, навіть більшості видів спорту. І добре, якщо знайдеться меценат, котрий підтримає талановитого спортсмена.
Мне вот в данный момент помогает шахматная федерация Николаевской области. Также мне помогает Алексей Афанасьевич Водотурский и компания «Небулон». Они очень помогают, платят мне каждый месяц определенную сумму денег. И эти деньги я вкладываю в шахматы, в свое развитие, в поездки на турниры. Навіть для визнаних майстрів такі змагання корисні. Та й зрештою Олександр зізнається, виграти чемпіонат Миколаївської області не так вже й легко. Тим більше, що серйозну мотивацію мають всі учасники. Мені 8 років, і я почала грати в 4 роки. Мої дідусі грають в шахмати, і я навчилася у нього. Тому я хочу грати в шахмати, щоб... Получити і розряди, і получити деньги, і получити кубки. Анжеліка зазначила, що вже неодноразово отримувала винагороду завдяки улюбленій грі. Вдалося трохи підзаробити і цього разу. А перемогли у трьох турнірах другорозрядник Артем Бандура, кандидат у майстри спорту одесит Еміль Мірзоєв та міжнародний гросмейстер Олександр Бортник. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Непростий домашній поєдинок. МВК Миколаїв переміг одеську команду у південному дербі. Підопічні Сергія Кирилана виграли поєдинок у ВІПи в матчі Суперліги «Фаворит спорт» з різницею в 5 очок. Напряження чувствовалось в залі ще до ігри. Обі команди осознавали значимість цієї гри, значимість положення в турнірній таблиці цієї победи. Тому підійшли повністю мобілізованими. Зазначимо, що матч почався вкрай невдало для гостей. Більшу частину ігрового часу першої десятихвилинки вони не могли відкрити відлік очкам. Щоправда, господарі за цей час отримали лише 7 очок переваги. Другий ігровий відрізок пройшов за схожим сценарієм. Але суперники помінялися ролями. Тепер уже Біпа невпинно набирала очки, а у господарів йшли втрата за втратою. Хоча цього разу миколаївці зуміли відновити перевагу до великої перерви. Після перерви таких гойдалок у грі вже не спостерігалося. Суперники діяли обережніше в захисті. Перевага миколаївських спортсменів сягнула 13 очок, але потім знову активізувалися одесити. Ми потім вроді би зрівняли, потім треба було удержати і вийти вперед, у нас не вийшло. Будь-яка заміна, ротація, у нас йде провал. Потім ці гравці доганяють, тобто доганяємо, входимо в ігру, але команда суперників більш свіжа. І за счет этого, наверное, имеет преимущество. Однак миколаївським баскетболістам вдалося вирвати перемогу з рахунком 67-62. За счет подготовки, опять же, давно не выигрывали, надоело уже проигрывать, пробы выигрывать. Наступний матч миколаївської команди відбудеться 11 лютого, де МБК Миколаїв зіграє з київським «Інфізом». Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини. Ось і все. Такими були новини понеділка. 8 лютого поглядом журналістів телеканалу «Миколаїв». Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини. То так і буде, будемо сподіватися. На все добре.